Пасажир загинув, а водія ушпиталили з переламами. Смертельна аварія сталася у середу близько 10-ї вечора на вулиці Набережній. За даними обласної прокуратури, водій перевищив швидкість. Не впорався з керуванням і в'їхав у стовп. Чоловіка забрала швидка, а його родич, який був з ним в автівці, помер на місці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.